Це наслідки вчорашнього обстрілу Краматорська, центр міста. Люди прибирають скло у дворі, забивають вікна тирсоплитами, лагодять двері. Ми виходили з магазину, і в це время произошел взрыв. Ми через 3 минути зайшли в свій двор і побачили от эту картину. Чоловік лежав возле машини, сусід наш Макс. Начали визивати скорую. І тут такий взрив. Потом чуть, ну, секунды тишины, мы открываем балкон, мы на 5-м этаже, только на балкон шагнули, а тут повторный. Окна и в спальне, и в зале, и балконный блок, все полетело. Російська армія завдала авіаудар по центру Краматорська вчора, 19 липня, близько 13-ї години. Це ракета повітря-повітря, найбільш ймовірно випущена з літака. І розірвалась не прямим потраплянням в будинок, а на рівні 3-4 поверху на одній з центральних вулиць міста. Виключно житлові будинки, багатоповерхові будинки міста Краматорська. Одна людина загинула і 6 людей зазнали поранень. А це наслідки вчорашнього обстрілу центральної частини Бахмута. А сколько взрывов было? Два прилета было. Только сели за стол на обед, тут в окно вылетело сразу. Стався обстріл міста Бахмут, майже центральної частини міста. За попередньою інформацією, били касетними боєприпасами. Поліцейські доставляли поранених до медичного закладу. У Слов'янську ворожі снаряди напередодні поцілили у приватний сектор. Загинуло двоє людей. Близько половини друга стався ракетно-артилерійський обстріл в місті Слов'янська. Було 5 влучань у цивільний сектор на окраїні міста. На теперішній час тривають роботи із розбору завалів будинків. За добу у Курахівській громаді 7 обстрілів. Один снаряд влучив у приватний будинок у місті Гірник. Одна людина поранена, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник військової адміністрації Роман Падун. Під постійними обстрілами Авдіївка. На жаль, маємо загиблих. Ситуація в місті, ну, незмінна. Летить з усього, що тільки є. Обстріли і завода, і просто цивільні інфраструктури. Триває евакуація мешканців Донеччини. Напередодні на залізничному вокзалі в місті Покровськ рятувальники допомогли виїхати евакуаційним потягом понад 600 людей. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас.